Політичне рішення, до якого готувалися давно і от тільки сьогодні оформили. Опозиційні сили заявили про об'єднання. Взагалі, серед українських політиків тема об'єднання доволі популярна. Хоча розмов точиться багато, але вкрай рідко вони доходять до конкретних рішень. Для чого об'єдналися опозиціонери? Давайте подивимось. Зсунуті столи з десятком мікрофонів. На банері вже спільний логотип. Опозиційна платформа «За життя» і два комплекти з документами. На кожному ставлять підпис. Це політичне рішення, до якого готувались давно. Об'єднання опозиційних сил перед виборами. Після підписання угоди першим бере слово Юрій Бойко. Сьогодні дуже погана новина для діючої влади. Тому що сьогоднішня влада, намагання утриматись, зробила так, що в нас всі в країні стали ворогами. Посварилась з усіма внутрі країни, посварилась з усіма сусідами і робить все для того, щоб зупинити рух країни вперед. Але ми сьогодні запрошуємо всіх опозиційні сили до нашого об'єднання для того, щоб відновити в країні мир, стабільність, порядок, припинити війну. Про те, що нова коаліція – це перший майданчик для подальшого об'єднання опозиційних сил, говорить і Вадим Рабінович. Є три пункти, по яким ми приглашаємо всіх. Перше – це встановлення міра, безусловного міра в країні. Друге – це прекращення економічного геноциду українського народу. І третє – створення незалежної, нейтральної країни Швейцарії і Восточної Європи. От по цим трьом пунктам на цю платформу ми приглашаємо всіх. Я уверен, що ви побачите ще десятки партій, десятки движень, входящих в цю платформу. Під час нинішньої предвиборчої кампанії це перше значне політичне об'єднання. Інтрига, чи буде єдиний кандидат від Південного Сходу. Сьогодні знайшла своє вирішення. Буде. А от хто саме, обіцяють сказати до кінця листопада. Соціологи стверджують, саме такий єдиний кандидат має всі шанси потрапити до другого туру.